Доброго дня, глядачі! Вас вітає громадський Волинь. У нашій студії сьогодні скульптор Ірина Дацюк. Пані Ірино, насамперед дякуємо вам, що ви до нас прийшли. От так сталося, що ваші роботи у місті викликали такий великий резонанс, і у вашу адресу лунало багато звинувачень, багато критики. От, хоча нам було б цікаво почути вашу відповідь на ці звинувачення і на критик. По місту ми можемо побачити багато ваших робіт, і от остання з них – це пам'ятник Кузьмі. Лучани, вони так доволі неоднозначно реагують і сприймають ваші роботи. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано? З чим це пов'язано? Ну, я хочу найперше всім подякувати небайдужим людям, які дійсно переймаються творчим життям міста. І я так же само сьогодні кажуть мої погляди на їхньому боці, на їхній стороні. Значить, відносно пам'ятника Кузьми, мій обов'язок його переробити, як то кажуть, зробити заново, це мій обов'язок. Ну, як надалі буде, в принципі, планувалося там біля пам'ятника Кузьми ще розробити сцену, розробити такий, ну, це не спеціальний комплекс, бо все-таки це комплекс має бути для молоді, розважальний. От, і пам'ять про великого нашого співака. Ну, зимовий період, відповідно, такі речі не робляться. І кінець року це так само. Жодне виробництво би не прийняло працювати, відливати, ліпити там щось і творити, бо кінець року, самі розумієте, люди мають свої плани. І, до речі, так же саме. В засобах масової інформації так. То звучала інформація про те, що до 13 так, грудня, дуже тобто хотіла, до Андрія. Я дуже хотіла до Андрія це все зробити, все-таки він Андрій. І як би там не було, знаєте, то шану пам'яті йому віддати. Заважає одне, що на виробництві, в принципі, є свої плани, люди мають свої роботи, і коли ти не вписуєшся, зліпити велику скульптуру, і щоб не буде її кому відформувати, кому зробити, щоб ця глина просто впаде, ну, це теж радості мало. Ось, це по-перше. По-друге, значить, там трошки буде змінений проєкт. Змінений буде варіант цього самого комплексу. Ну, наразі я не маю права того розголошувати, тому що замовник, наприклад, був дуже незадоволений, коли що я взагалі давала інтерв'ю такими речами. Ну, але, тим не менше, як би там не було, пам'ятник Кузьмі має бути нормальний, має бути ідеальний. І я кажу, щиро дякую всім, що люди дійсно мають пильне око, що замічають. І, але хай просто, знаєте, як дітка маленьким в журналах чи в книжечках малюють, знайде 10 відмінностей. Отак само так. Візьміть фотографії ті, що були, і візьміть фотографії те, що є. Ну, це і подивіться, там виправлені очі, там, ну, все піднято зовсім. Можливо, майстер хотів зробити, що він усміхається. Можливо. Підтягнув йому очі, підтягнув йому губи, зробив йому морщини, зробив йому надбровні дуги досить великі, хоча в нього тут немає. Подивіться, які морщини біля очей, в нього тут немає. Тим більше дружина Світлана просила, не робіть ніяких глибоких зморщок. Тут прорізали так, як борозною. Я не можу коментувати того людського фактору, тим більше, що коли це відливається, взагалі скульптура така робиться, ну хоча б часу більше було, то, можливо, воно би встиглося. Тому що скульптор має побачити складену ту роботу, як вона, як відносно пропорції рук, ніг, що там більше, десь наварили більше, десь зрізали забагато. І вийшла отакий торс довгий, ноги за короткі. Ну, це виробничі варіанти, і сьогодні щось говорити, сказати, ніби оправдовуватися, це сьогодні вже смислу немає. Просто треба прекрасний, нормальний, гарний пам'ятник встановити Кузьмі. Це але має дивіться, бути. Оцей новий пам'ятник, який будуть встановлювати, він також буде відливатися у цій львівській майстерні, які відливалися? Не знаю. От батьки зараз над тим питанням призадумалися. Хоча по всіх, як то кажуть, правилах, якщо Львів зробив помилку, чи верніше, ну, та попередня організація, яка, я не кажу, власне, Львів, але хто би не робив, якщо вони зробили якусь щось похибку, якийсь, будемо казати, брак, воно мусить та сама організація переробити. Але знову батьки бояться, чи знову не вийде те саме. Розумієте? І тут знак питання великий. Але мене, кажу, дуже здивувало, коли директор думала, як вийшла ця скульптура, прекрасно, ідеально, нормально вийшло. Ну, добре. Вони навіть встановили, привозили дуже пізно вночі, привезли, встановили. І як встановили? Передзвонили, все нормально, ми все гарно дуже встановили. І коли на слідуючий день я прийшла, то в 12-й годині ми зустрілися. До 12-ї треба було не відкривати, бо вона там стояла ще прикріплена. В 12-й годині, а в 2-й вже був захід, починався. Коли я розрізала, стала розрізати сама ту клеєнку, я ж не витримала, просто побачила, що там ноги щось не то, по пропорції трошки щось зрушені були. І коли стала розрізати, побачила, що там постирані навіть оті всі канти на джинсах, все стерто, і вийшов на колготках, вибачте мене, мені вже так руки-ноги затрусились, а коли ще до обличчя дійшло все. Ну, це ж ми приїхали, називається. Я не знаю, що такий злий жарт, чи спеціально, чи випадково, але
Ну, помилка є помилка, її треба виправляти. Дивіться, Кузьму, зараз багато користувачів соціальних мереж, багато людей порівнювали із Костем Шишком. Казали, що от в них є така дуже велика подібність. Навіть фото жаби були, де прикріплювали шапку Шишка і окуляри. Я бачу, бачу, є газета. Щодо відносно Шишка. Ну, це, от, будь ласка, давайте порівняємо. Це портрет Кості Шишка, це його обличчя. От, і це, що мені прийшлось ліпити його. Шишко має свою, як то кажуть, дачу в роду. Кожна людина є індивід, кожен має своє обличчя, кожен має своє, свій погляд. Ось, оце Костя Шишко. Ну, що він має до Кузьми, я не знаю, що спільного знайшли. Бачите, я теж не можу казати. Одне обличчя з іншим. Ну, це люди, яким не подобався Костя Шишко з самого початку. Коли скульптура, яка має, ну, порівняйте, от стоїть моя донька, донька має 1,70 м, а Костя Шишко має десь 1,80 чи 1,75 м, ну десь так. І кричати, що який великий, ну вибачте, ну статуетку теж в місті не ставляться. Це є із, навіть якщо і садового парку, але це є із розряду монументальної скульптури. І як би не було, один до одного натура ніколи не відливається, бо це, ну, неприємно в скульптурі. Таке, так, воно таке от посмертна маска виглядає. Завжди робиться або менша, дуже маленька, ну, припустимо, якщо мініатюрна там скульптурка, так, але це вже не на вулицю, не для вулиці мініатюра. А якщо робиться скульптура для вулиці, робиться 1,25 натури. Плюс ще 1/4 додається. Людина мала ріст 1,60 м, 1/4, ще 40 см ми повинні додати. Це мінімум 2 метри. Ну, але ж люди кричали, наші мистецтвознавці, який великий. І спрятую, а хто ці люди? Хто ці? Наші мистецтвознавці луцькі, досить відомі, пані Навроцька. Ну, їй не подобається. Людина спеціалізується по народній вишивці, але ж в більшості вважає себе спеціалістом великим у скульптурі. Комусь не подобається, що я закінчила відділення художньої кераміки. Але в той період, коли я навчалася з 81 по 86 рік, в нашій академії, теперішній академії, тоді це був Львівський інститут, Львівський державний інститут прикладного декоративного мистецтва, на той час вся монументальна скульптура була зосереджена на відділі художньої кераміки. От, так що в нас, якщо, ну, будемо казати так, занять по кераміці самі було 2 рази на тиждень, скульптурі було 6 разів на тиждень. Ми займалися тому скульптурою. Дуже багато хто закінчував так само відділ художньої кераміки. Це Ярослав Скакун, пам'ятник якого в нас в Луцьку, і той же Грушевський, і той же Святий Миколай. Це так само, та сама кафедра, давала ті самі знання. Та зараз у Луцьку зареєстрували електронну петицію з вимогою от, обговорювати подальше розміщення ваших робіт у місті. Чи знаєте ви про цю петицію? Вона, до речі, набрала 338 голосів. Да, будь ласка, ну якщо людям не подобається, ну нехай чіпляють. Ну я знаю, що які в людей є, будемо казати, погляди. Комусь подобається, комусь не подобається, хтось байдужий. Більшість людей взагалі, чесно кажучи, такими речами не займається, як там ходити критиканством якимось. Є певне коло людей, яким заважає Ірина Доцюк. Ну, просто заважає. Ну, яке це коло людей? Просто бачите, от в цій електронній петиції були журналісти, були громадські активісти, різні діячі різних сфер. Ви знаєте, я дуже не люблю, коли людина навіть в інтернеті чи ховається свої обличчя, ховає за якимось псевдо або просто пише Лучанин. Я цього дуже не люблю. Ти людина, якщо ти конкретно, якщо ти правду говориш, скажи в очі, чому ти боїшся? Але ж там було, ну, типу, там є прізвище, імена людей, це конкретні люди. Можливо, конкретні люди. Я не знаю, я цього не читаю, бо в принципі я не маю, коли я працюю. Але тим не менше, якщо людям щось не подобається, будь ласка, подайте свій варіант. Так само, як було по пам'ятнику Небесній Сотні. Це був конкурсний проєкт, був конкурс. Значить, 3 рази проводився конкурс. Відхиляли, прихиляли, знаходили, відходили. В результаті знайшли найкращий варіант, що буде стояти сірий хрест. Просто камінний сірий хрест, ну, стоять на могилі Василя Мойсея. Але тим не менше, в умовах писалося пам'ятний знак на могилі Василя, вірніше, вшанування волинських героїв Майдану, волинських героїв Майдану на могилі Василя Мойсея. І тим не менше, дзвонять мені з міської ради, ви знаєте, каже, було от у нас обговорення, була в нас от така справа, що родина категорично проти тих всіх конкурсних варіантів, що були, що їм пропонує міська рада чи журі конкурсне, і спинилися на вашому варіанті. Будь ласка, ага, будете тобто працювати. Ваш варіант вибрала саме родина, а не журі конкурсу? Вибрала родина, а журі вибрали сірий хрест. І тут же так само, коли відливали, ну, ще самого Василя постать, ну, ще куди не йшло, бо приїздив брат, його отець Роман приїздив часто. І батько приїжджав, і то трошки був нагляд такий, знаєте. А оцей рельєф,
постирали, подивиться, от, якщо маєте зйомки, подивиться, що зробили із Едуарда Гриневича. Бо мені сестра навіть його дзвонить. Каже, пані Ірино, ну, Едуард був такий у нас інтелігентний хлопчик, а що з нього стало? Якогось діда зробили старого. Навіть окуляри йому стерли. Так само остання ніч. Але це теж відливали в тій самій львівській та сама фірма. А чому ви продовжували з ними співпрацювати? Значить, що в нас було? По цій Небесній Сотні, ну, я вже думала, що тут на місці, вже хоча б воно прочеканеться, станеться, проробиться. Я вірю, що в людей є ще інші свої замовлення. І вірю, що вони працюють, що працює майстерня, працює, як то кажуть, фабрика, фірма. Вони мають інші замовлення, не тільки художню скульптуру, в них, ну, фабрика художнього Литва. Вони там і світильники, і ліхтарі, і все, що хочеш. Я розумію, що це валовий потік, і їм оті скульптури, хоча люди заключають угоду, з міською радою заключали, не зі мною, з міською радою заключали угоду. І певні терміни в них вказані, так само і по Кузьмі, з замовником заключалася окрема угода, не зі мною. От, так що, ну, не знаю. Або, або спеціалісти такі вже стали, або, або то просто... У людей свої виробилися якісь стереотипи, може, відносно Волині, можливо, відносно мене, не скажу, не знаю. Але ну, щось воно не то. До речі, ну, чиновники, вони також по-різному реагують на ваші роботи. От, однак Микола Романюк, міський голова, вас підтримав і відхилив петицію, яка до нього надійшла. Розумієте, хто може судити скульптора? Скульптор може судити йому рівний. Так само от, за роботу якогось лікаря чи якогось, припустимо, от якщо лікар, так? Чи лікар там правильно провів операцію. Чи може людина з вулиці судити про цей рівень? Може судити тільки спеціаліст. Правда? От хто з лучан, з луцьких спеціалістів може судити вас? Ну, не знаю, той, хто має освіту, хоча б рівну мені. В крайньому випадку. Хоча б людина та сама, яка працює в такому ж рівні, як я. Якщо скільки скульптур зробив, як я? Ну, більше сотні скульптур. Хто зробив? Хай стане мені, покаже свої скульптури. От в мене більше сотні скульптур. Тільки не у таких лялечки маленькі, знаєте, то такі, як я тих не рахую. Як тих, хто до тисячі набирається. Але нехай покажуть мені свої монументальні роботи. Хай десятками, тисячами, сотнями, скільки вони мають. Хай прийдуть, покажуть, Ірина, от я стільки-стільки зробив. А дивись, в тебе там і так погано. Ти не гідна бути скульптором. Чи, ну, чомусь вони так називають. Тим більше антиреклама, чорний піар чи білий піар, він все рівно піар. Ну, ім'я вони роблять, і люди так само звертаються і просять далі працювати. І Луцьк є Луцьк, а Україна і взагалі світ великий. І не тільки на Луцьку, як то кажуть, світ клином сходиться. Чому? От всі говорять завжди так, починаючи з нашого головного художника. На Волині дуже слабенька скульптурна школа, чи скульптури взагалі немає. А питання номер один: чому її немає? У нас немає спеціалістів? Є. У нас немає бази. Чому в нас немає литейного цеху в Луцьку? Чи хіба тут така велика проблема зробити литейний цех? Не треба нам гіганти випускати чи так далі. Ну, невеличкі. Литейні цехи, вони невеликі. Вони невеликі. Тим більше для художніх робіт вони невеликі. Але вони, це буде відродження для міста. Це буде відродження таке і в скульптурі, і в усьому. Тобто основна проблема Луцька в тому, що немає литейного цеха? Я вважаю так. Тому що десь поїхати на якесь виробництво, це, от бачите, виробництво робить собі своє. Та після пам'ятника Героям Небесної Сотні в Луцьку були такі чутки про різні там схеми відмивання грошей у міській раді. Через те, що от як ніби дехто нарікає, що от саме на закритих конкурсах вам дають перемогу, і ну я не знаю, як там діяти. Мені не давали, ніхто перемоги мені не давав. Чи можна було відмити кошти за Небесну Сотню? Я дуже сумніваюся, бо там кошти спонсорські були, і ті гроші, то що були дуже впритик, і ті гроші були так, знаєте. Вже викручувалися, як тільки могли. Там як там був мільйон гривень виділений на пам'ятник. Йшов камінь, йшла бронза, леву долю з'їла бронза. От. Потім далі скульптури самі коштували. Там 100 тисяч, 120, я не знаю. От були б я вам взяла б ці кошториси, була б взяла з собою. Ну, якщо б дуже буде цікаво, то я вам перед зателефоную і скажу по кошторису, що скільки коштувало. Ну, але хлопці, кажу, Львів, це майже половину. Забрав бронза. Відлив встановлення, це забрала бронза. Плюс камінь, плюс упорядкування благоустрій. Оце все. Що йшло спонсорське? Ні, там на мільйон не пішов, там, мабуть, менше пішло. Через те, що вони і так старалися, вже викручували, де могли спонсора якогось шукали, де могли, щоб благодійника, щоб хтось давав щось, якісь матеріали. Бо там було дуже впритик. Розрахувалися тільки за бронзу, розрахувалися, і ото мої гроші, що за скульптури там пішли, все. Як сказав Матвіїв в інтерв'ю,
наш головний художник міста, що Ірина дуже любить гроші. Думаю, боже мій, люди добрі, якби ви знали, скільки в мене скульптур прийшло безплатно або за Костю Шишка, так? От коли до мене звернувся Кравчук Святослав Євгенович і запитав, чи можна буде зробити скульптуру, каже, бо львів'яни запросили 500 тисяч, щоб зробити Костю Шишка, маленьку скульптуру. Для мене проплатили 60 тисяч гривень. Це фонд Ігора Павлиці, проплатили 60 тисяч гривень, не заплатили. Ну, це практично, і якщо мені прийшлося робити дві скульптури, плюс моделі, плюс проживання, скільки у Львові, те все, формовки і так далі, от, це для мене вийшло, ну, нарахуйте, як ціна меморіальної дошки. Я вже всім кажу, це подарунок просто для міста. Тому що 500 тисяч і 60 – це суттєва різниця. Ось, так що, ото такі в нас питання. От, наскільки мені відомо, зараз ви працюєте над пам'ятником християнському милосердю, який буде розміщений на території Старого міста. Розкажіть трохи про цей пам'ятник. Так, цей ескізний варіант, який стоїть в Торчині, в краєзнавчому музеї, там стоїть ангел, і на фоні зроблена така стела, і фон ніби так 5 колосків. Ну, це як символізує і Голодомор, символізує, і символізує цю доброту людську ангел. Але пройшло декілька років, і мені сказали, що буде швидше всього, що будуть конкурс робити, бо, можливо, буде такий варіант, що християнське милосердя, це вже спокійно, начальник по культурі Лисюк сказав мені, бо Петро Подолець, рівненський скульптор, приїжджав в музей, і там побачив твого ангела, ну, він сказав, що, мабуть, зробить колону, таку метрів 2,5, на колоні такий метровий ангелець стоїть один, такий стоїть, ручки там ще на груди, все, ну, і ті слова будуть написані твої. Я кажу, диво, а чого іменно ангела? Чого ж не щось інше, якісь ідеї в нього не виникло? Дивіться, але пам'ятник християнському милосердю ви зробили набагато раніше, так? 4 роки тому, так, ви сказали. Так. А от Сергій Григоренко, він казав, що от пам'ятник християнському милосердю, він буде винесений на публічне обговорення, тобто лучани вирішать. Але дивіться, якщо от лучани вирішать, що їм не до вподоби цей пам'ятник, або захочуть там змінити його, чи готові ви вносити зміни, робити щось там? Ну, розумієте, коли цей пам'ятник був винесений на обговорення 4 роки тому назад, роздавалося по всіх школах, роздавалося по всіх організаціях, роздавалося, ну, по всій Волині. Підніміть пресу, подивіться, це за 12-й рік, за березень місяць, березень, квітень, десь отак. Воно вже обговорювалося дуже широко і дуже активно. Я не знаю, і зараз повторно обговорити, ну просто, може, Сергій Григоренко тоді не був в курсі справи. Я не знаю, чи він тоді був при міській раді, чи не був, як це все відбувалося. Ну, нехай дивляться, нехай рішають, як, хто, що. Факт той, що просто зроблено скільки роботи. Бо львів'яни сказали, якщо ви ангела не забираєте, ми його до Чорнобиля, просто люди вже приходять і просять. Ми його маємо примінення. Але факт той, що вам, каже, кошти вертати ніхто не буде за вашу роботу. Розумієте? Це пропадає просто робота. І ще дивіться на сам кінець. Зараз в Луцьку також планують встановити наступного року, здається, пам'ятник Степану Бандері. Чи будете ви брати участь у конкурсі? Ну, так же конкурс був. Це ж пам'ятник робиться. От скажіть, які у вас є творчі плани на майбутнє? Чим ви далі плануєте займатися? Дуже великі. Але якщо я зараз скажу, зараз народ буде зараз знову не спати ночами. Хай сплять спокійно. Кажу, якщо жінка може зліпити вареника, то вона може зліпити скульптуру. Кажу, вибачте мене. Хіба не наші жінки коровиї вбирають, хіба не наші жінки взагалі руки не там ростуть. Чомусь таке, знаєте, відношення і в чоловіків, і в жінок. Раз ти скульптор, значить то щось неправильно. То щось неправильно. Ну, правильно, ну, гупати камінь – це одне. Ну, зліпити з глини – це простіше. Для Луцька в мене дуже є багато ідей, дуже багато, які я подала для міської ради, ну, не знаю, як вони там розглянуть ті питання. Які це ідеї, наприклад? Ні, не хочу, кажу, хай люди сплять спокійно. Нічого хочу. Наші люди люблять сюрпризи, бо вони будуть мати, нічого. Може, я буду робити, може, я не буду робити, це може хтось інший буде робити, я не знаю. Але я наразі говорити не буду. Знаєте, на сьогоднішній день з нашим народом краще і дати їм спокійний відпочинок. Хай спокійно люди відпочивають.